Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні буде прям супер цікава розмова. Якщо ви очікуєте, що я знову буду вам холода в труси наганяти про ядерку, не сподівайтесь. Про це і без мене справляться дуже багато хто. Все одно нам всім ви, я думаю, це розумієте. Тому на цьому давайте поставимо крапку і поговоримо про щось більш цікаве. Сьогодні до нас завітала дуже цікава людина не тільки тому, по своїй діяльності, це само собою, тому що його центр демократії та верховенства права, де він заступник директорки, як він попросив сказати. Ну, Могилянка, що ви хочете. Да, то якраз це да. Ну, окрім цього, друзі, ця людина займає посаду, я не знаю, на яку дуже я особисто дивлюся з священним трепетом. Чому? Тому що ця людина є. Він потім сам скаже якесь красиве слово, як це називається, але по суті, ну от представником Фейсбуку. Тобто, от, наприклад, коли відбувається якась чергова фігня в Фейсбуці з вашим аккаунтом, з вашими постами, ви можете написати цій людині. Він робить якісь магічні паси, і раптом щось може статися. І цей абсолютно рептилоїд на соцмережі, який пофіг на тебе, яка банить за все, яка банить уже не тільки за слово москалі, там русня, вона банить в принципі за сам факт того, що ти подумав навіть погано про русню. І от тут раптом з'являється пан Розкладай, і як Бетмен вирішує ці питання. Коротше, Ігор Розкладай, друзі, сьогодні наш гість. Добрий день, пане Ігоре. Доброго вечора. Хай буде вечір. На телеку буде вечір, окей. На радіо ще день, окей, добре. Я правильно вас представив, нічого не забув в ваших реаліях. Ну, тепер, напевно, треба пояснити, як це Давайте. Формально. Формально це називається Trusted Partner, тобто це довірені партнери. Це те, що зараз якраз Європа намагається, точніше, вже прописала в такому дуже складному акті, який називається Digital Services Act, тобто це незалежні гравці, які мають співпрацювати з платформами, для того, щоб власне платформи не загравалися в свої правила, не заходили надто далеко і власне бачили ті проблеми, з якими типу соціальна відповідальність бізнесу. Ну, щось такого плану, трошки принудительне, да? тому що насправді ми розуміємо, що будь-яка соцплатформа – це все ж таки бізнес. В першу чергу. І причому бізнес настільки простий, як двері, да? Тобто є люди, є можливість їм щось спалювати, вибачте на слові. Так і є. І, власне, робиться все для того, щоб можна було максимально їм щось продати, і, відповідно, все, що невдобно, а війна, як ми розуміємо, невдобна, воно починається рекламку не продаш. Трошечки і рекламку не продаш, а на деяких платформах, типу Twitter, як ми виявили, що Ukrainian Crisis, да, це підстава для приховування. Twitter все, я думаю, можна забути про цю соцмережу? Ну, побачимо. Тобто я вірю в те, що деякі проекти можуть перезапускатися. Тут питання просто, куди маска треба відправити подальше. Куди? В мене навіть куди він там заходжу? Марс, там Марс, куди він Марс, там летів. Лети. Ну, але так як я сиджу в інтернеті, прості господи, з минулого тисячоліття і спостерігав різні зльоти і падіння різних мереж, тобто будь-яка монополія все одно рано чи пізно може дійти до того стану, що вона програє. Ми можемо згадати Аську, ми можемо згадати ЖЖшечку. Це російські всі структури? Ні, ну ЖЖшечка була американська, її потім викупив російський суд. Да? Ну, да. І після цього народ масово мігрував там на той же Фейсбучик, ну, хто попроще, мігрував на ВКонтакті. От. Але тим не менше, будь-які ці соцмережі, вони, якщо сильно заграються, вони просто будуть втрачати свою аудиторію, а аудиторія достатньо лабільна, як тільки вона бачить нову платформу. І, власне, зараз ми бачимо вже спроби міграції то на Mastodon, то на Blue Sky, з нового, то, що я побачив. Тобто, я думаю, що якась з платформ рано чи пізно зможе перебити і цих монстрів. Фейсбук? З їх 3 мільярдами користувачів? Ну, про 3 мільярди це ми ще поговоримо, да, чи є там 3 мільярди. Да, але я думаю, що в будь-якому разі рано чи пізно хтось знайдеться, якщо вони будуть гратись так далі. Викуплять, як Microsoft. Ну, хоча Microsoft вже не зміг завадити з'явитися Apple там. І ну, Microsoft, як мінімум, спробував викупити Skype, і в результаті всі сіли на Zoom і на всі решта. Тому а я Skype-ом досі користуюся, тому що він все одно в деяких моментах. Я теж користуюся для певних цілей, але ну, це не ефірна розмова. Просто ми вже з вами старі, так сказати, люди, і, господи, виявляйте собі, людина пам'ятає, що таке ICQ. Може, ви ще скажете, що ви пароль пам'ятаєте від своєї Аськи? Пароль ні, але номер пам'ятаю. От бачите, це просто старі люди, що не хочете. Причому ще 8-значний. Пане Ігоре, зачем ви це говорите? Не треба. Не можна. Це досвід. Ми молоді, але це досвід. О, це ви самі себе так заспокоїте, так? Да?
Дуже цікаво, от якщо можна, поясніть, будь ласка, такий момент. Тобто, грубо кажучи, щоб просто люди розуміли, бо я ж кажу, у нас колись була пані, як її звали, Катерина? Катя Крук. А вона, ну, тобто... Вона Public Policy Manager for Central and Eastern Europe. Тобто це менеджер з публічних політик для Центральної Східної Європи. Тобто це людина, яка, по суті, займається певними пропозиціями щодо там коригування правил чи якимись історіями, але вона не міняє сама правила, як дехто думає. Вона не є директором Фейсбуку по Україні, як хтось думає. Тобто в неї дуже чітка, дуже вузька роль. Вона те, що робить, вона може робити, але як в будь-якій корпорації, ви розумієте, що там є досить жорстка і заплутана ієрархія, заплутана настільки, що іноді я розумію, що самі працівники Фейсбуку не дуже розуміють, як що працює. З цим теж я стикався, але тим не менше, ну, її роль значно переоцінена в нашому українському сегменті. І, ну, і відповідно, коли є надмірна оцінка, надмірні очікування, потім ці очікування не справджуються, люди починають хейтити, ну, але проблема в тому, що просто не розуміють. І тому от тут є Ігор Розкладай, який підставляє свої мужні плечі немолодої людини, яка ще користувалася ICQ. Ну-ну. Ну, насправді, у нас історія ця почалася досить випадково. Вона почалася, власне, з виявлення тих хороших ботоферм, які працювали на підтримку Деркача, який зараз, наскільки я пам'ятаю, в розшуку за державну зраду. І офіційно визнаний Держдепом агентом Росії. Так. І, власне, ми тоді виявили ботоферми, ну, і почали шукати, як же про це сказати корпораціям, ну, бо їхня кількість зростала, вони імітували там і класичні медіа, тобто там була дуже цікава історія, що були групи, абсолютно, вибачте, дебільними назвами, типу там індустріальної України, ті там щасливе щось, і власне вони розганяли просто в один момент певні хвилі, от майже однакового контенту, відео однакове, там може трошки підвірку відрізнялась, і вони були пов'язані ще з зовнішніми сайтами одноденками, які по суті імітували там кореспондент, ну, інші медіа, просто там трошки домен відрізнявся. Ліга, наприклад, була там не Ліга Нет, а Ліга там, ну, якийсь інший домен, інфо. Ліга Нет. Інфо, да. І, відповідно, ми тоді виявили цю історію і почали шукати виходи, а як же ж це донести. Ну, і це зайняло досить таки багато часу, де, напевно, рік, якщо не більше. Але тут воля випадку, просто на одній закордонній конференції я стикнувся з Global Policy Manager'ом Фейсбуку. Тоді ще Фейсбуку. Я йому викатав всю цю історію, ну він так сказав окей-окей, ну, воно, звісно, забулось. Потім наступного разу я вже безпосередньо в Каліфорнії з ним стикаюся, я на нього ще раз насів, ну і після цього у нас почалися контакти, нас вивели вже на Європу, і вже почали комунікувати, показувати, як це працює, які проблеми. І через деякий час вони нам самі запропонували, що ми вам даємо статус Trusted Partner, і це означає, що у нас є окремий канал комунікації, по якому ми можемо пояснити кейс. Тобто ми можемо сказати, що от дивіться, от є нормальна сторінка, урядове уповноваження з питань гендеру, яку заблокували там два тижні тому. За що, якщо не секрет? Я так зрозумів, що це був просто алгоритмічний збій, який називається на їхньому сленгу false positive. Тобто, коли алгоритм, маючи певну калькуляцію якихось ознак, вважає, що це порушення. Хоча насправді такого немає. О, а тепер, пане Ігоре, давайте пробіжимося по всіх найбільш розповсюджених міфах і не дуже, як працює компанія Facebook і Facebook. Інстаграмом ви не займаєтесь, якщо що? Інстаграмом займаю. Теж це ж мета. Тобто, так я розумію, ви займаєтеся інстаграмом теж. Три платформи – мета, інстаграм і WhatsApp. На іншу у нас грошей немає, там всякі окуляри і так далі, які коштують дуже дорого. Це більш екзотична штука. Ну, WhatsApp, а що тут, ну, WhatsApp-ом займатися? Це месенджер. Я вам скажу, з останнього, що я зустрів буквально десь тиждень тому, в WhatsApp була розсилка нашим громадянам, і там йшла російська деза. Прекрасно. Тобто навіть уже WhatsApp починають русня освоювати, тому якщо з такими кейсами зустрічаю, мені, на жаль, не вдалося оскаржити цей кейс, бо людина, якій це прийшло, не захотіла давати свій контакт, ну там номер телефону треба давати. От, але сам факт я собі вже, що називається, в копілочку заніс, і да, такі кейси, виявляється, вже є і в WhatsApp.
Хоча, кстати сказать, я от згадав, я читав, по-моєму, вчора чи позавчора новину про те, що Русня почала. Вони поки що не можуть ламати самі каталоги, але вони вже можуть ламати акаунти і в WhatsApp, і в Сигналі, друзі. Так що да, тут треба бути обережним, особливо нашим військовим, друзі. Ну, злом акаунту, це взагалі будь-який злам, як правило, це проблема так званої останньої милі, да? Тобто проблема не самої системи, а проблема користувача. Ну, мовно кажучи, якщо ви берете в свій пароль, записуєте дату народження вашої мами. Або QWERTY 1, 2, 3, 4, 5, ну, да? Ну, да. То тут уже проблема індіанців називається, є проблема індіанців. Тобто все ж таки базові вимоги щодо складності паролі, комбінація символів, невикористання тих ідентифікаторів, які легко можна знайти про вас в силу там якихось вашої публічної активності. Та навіть те, що ви вивалюєте на своїх сторінках в соцмережах, ви там дуже багато про себе розказуєте, те, що може стати підказкою. Це перше. Друге, двофакторна автентифікація. Це просто must-have. Якщо ви більш-менш публічне, але або займаєте якусь більш ризиковану історію, користуєтеся YubiKey, наприклад. Тобто YubiKey – це таке, нагадує, флешечку, да, і туди можна записати ідентифікатор і Фейсбука, і Гугла. І, власне, якщо потім треба відновити доступ, або просто навіть заходити в чужому місці, це, власне, додатковий ваш захід. І, звісно, не встановити всякі зліві програми, тому що бувають злами, власне, Фейсбуку через те, що ви встановили якийсь плагін, наприклад, браузер лівий. От був кейс у мене, коли людина щось встановила, і потім цей плагін їй змінив аватарку на логотипі діла. Ну, і, відповідно, спрацьовує правила небезпечних осіб, і йому блокують профіль. Ну, потім це відбили, звісно, але це от кейс, як це може працювати. Ну, і так само будь-який софт без перевірки антивірусом тут теж. Тобто, як правило, це останні милі, тобто це один з таких хороших способів, як можуть ламанути. Але тепер давайте про все-таки те, що стосується не останньої милі, а те, як працює алгоритм і так далі. Значить, найперший момент, дивіться. Тобто, ну, я думаю, всі, хоч ні, не всі, я ще досі бачу людей, які пишуть там, ну, я от не знаю, а в Ютубі вже теж, напевно, забанять, якщо ми це викладемо там, якщо, до речі, цікаво. На Ютуб так попроще, я так дивлюся. Чуть-чуть попроще, окей. Так. Там Русня, там ту-ту-ту-ту-ту-ту, блок. Як ви задовбали Фейсбук? Чувак, ти не в курсі, що за слово москалі, русня, кацапи давно вже банять одразу. Ну це ж цитата з Тараса Григоровича Шевченка. Кому ти це говориш? Алгоритму? Йому пофіг, що це Тарас Григорович Шевченко. У нього просто пісня москалі, бан, москалі, бан. І, ну, я не розумію людей, які цього не можуть. Розкажіть, будь ласка, як це працює? І чи правда я розумію, що Фейсбук в великому рахунку, я пам'ятаю, там, пам'ятаєте, були якісь там викривальні статті про те, що там, значить, сидить саппорт, весь такий здвіганий, снюханий наркотиками, весь ти такий не встигає. Да. Ну, от, коротше, що це таке? Поясніть, будь ласка, як це працює? Ну, дивіться, чи є там живі люди? У Фейсбука є, власне, от якщо ми почнемо от з цієї термінології, яку щойно озвучили. Ну, це постійна проблема. Ця історія, вона давня. Тобто, у них прямо в правилах. Просто їх ніхто не читає. Правила складні, я теж знаю. Навіть вони, сторінок, вони юристи навіть складні, чесно кажучи, для читання, не те, що нормальній людині. От, власне, в цих правилах чітко вказано, що слова хохол, кацап, москалі, все решта, ще десь так зручку 17-го є в стоп-листі. Найбільша проблема, що цей стоп-лист не є відкритим, і про це вже були звернення теж і ГОшик. І... А чого не зробити відкритим, дійсно? Ну, якби одна з пояснень, скільки я чув, що просто цей список постійно оновлюється, і що його не можна зробити типу, сталим, тобто його потрібно оновлювати. Ну, то хай вони оновлюють його онлайн. По-друге, ще одна історія може бути те, що ми таким чином якби промотуємо ці слова, а може це ще й таким чином підказуємо, як їх обходити. Ну, тобто офіційної позиції, звісно, немає. Тобто це все здогадки. Але просто ми бачимо, що цей список оновлюється. Наприклад, якщо ви використаєте з комбінацією аватарок песик і свинка, ну теж ризикуєте потрапити туди. Тобто свіна собаки, ну теж вже. Да. І власне те, що міф, що там, якщо ви заміните якісь символи, наприклад, напишете не Русня, а Р з три зірочки я. Ну, це теж може не спрацювати. Тобто всі ці паттерни, вони закладають і різні варіації. І РСН теж воно. І РСН, і КЦП, до речі, теж прилітає. Є купа кейсів, коли прилітає за це. Тому я взагалі кажу, типу, навіщо нам взагалі використовувати? А Янсур?
Поки що ні, ну це ж питання часу. Тобто ви думаєте, що цю... Агентуру набою, я думаю, що теж скоро-скоро додадуть, але я кажу, насправді в цьому питанні треба йти дуже прямо і називати росіян-росіянин. Тобто слово росіянин має означати синонімом тероризму. Так, да, і воно прилітає тобі от так, бо воно тобі розкаже, що це хейт-спіч. А ну от по хейт-спічу тут може бути нюанс. Якщо ви кажете вбивати всіх росіян, ні, да, ну понятно. Ну тобто це за такі пости банять, і тут я нічого не зроблю. Ну насправді я навіть не буду братися за це кейси. Що... Расисти, як я. Я пишу слово расист. Ну от з расистами, до речі, легше, тому що расисти, от останній, до речі, документ, де вже зафіксовано, як не смішно, це парламентська асамблея обидві. І власне вони з подачі наших депутатів там з'явилося слово расизм. І це дуже добре. Тобто цей термін, хоча я його вживаю ще з 2014 року, але я тепер тішуся, що він нарешті вже є в міжнародних документах. Фейсбук не банить за це? Ну, принаймні, мені таких кейсів не траплялося. Я не можу відповідати за всі кейси, бо їх багато. Да? От. Але ті, що мені прилітають, в основному все ж таки найбільше це русня. Тобто от за це слово дуже-дуже багато прилітає. Причому дуже буває бідно, коли, наприклад, от я пам'ятаю, навіть сперечався з Фейсбуком, пост, по-моєму, це історикиня чи мистецтвознавець з Харкова писали про будинок, який зруйнували російські ракети, цей будинок пережив Першу світову, Другу світову, і, власне, русня його зруйнували. От вона написала величезний пост по історії цього будинку і вжила слово русня, і цей пост знесли, і відновити відмовились. Саме за слова. І це проблема. Тобто... Хто сидить в саппорті? Поясніть, будь ласка. Це правда от, про те, що є дублінський офіс, європейський, дублінський, і там дофіга русні сидить? Ну, насправді тут це теж дуже непроста історія. Тобто перелік європейських офісів ФБ є онлайн. Просто треба відкрити Facebook Careers, і ви побачите, скільки в якій країні цих офісів. Там в Лондоні їх 4, я знаю. В Дубліні є, в Варшаві я в ньому був, власне. Є в Німеччині, там, в Мюнхені, в Берліні, ще десь. Тобто вони, в принципі, розкидані по Європі. Кожен офіс є предметним. Тобто теж ще одна з таких історій, коли там наші подавали петицію створити українське представництво. У Фейсбука немає національних представництв взагалі. Тобто ці офіси, вони розбиті тематично, очевидно, з якихось міркувань, перш за все, економічних, що їм там зручніше таку команду тримати там, а там може бути клієнт, от, наприклад, Німеччина, Інстаграм. Да? Тобто очевидно, що клієнтура Інстаграму в Німеччині – це великий ринок, і їм зручніше мати офіс там. І це базується абсолютно на предметному віданні, а не на територіальному. І це такий великий міф, який гуляє так само, як московський офіс ФБ, який ніколи не існував, бо ФБ максимум, що хотіло зробити там офіс саппорту, але коли Росія спочатку від них почала вимагати розміщення серверів, а потім їх визнала терористичною організацією, ну камон. І... Але в дублінський офіс от якраз відповідає з приводу росіян як таких. Тобто очевидно, що ми розуміємо, що принаймні на роботу ніхто не буде питати національність. Ну тобто це буде вважатися дискримінацією, і відповідно те, що проникати в будь-яку корпорацію росіяни можуть, ми це бачимо, в принципі, на чого далеко ходити, там ООН, ОБСЄ і всі ці інституції, так. Вони просто прошиті росіяни. І відповідно діє принцип, ну спочатку ти зайшов, от якщо тебе вже спіймало на гарячому, тебе випхають. І тому я не виключу, що такі люди можуть існувати, що такі люди можуть діяти в якийсь навіть агентурний спосіб. Це абсолютно не виключено, але ну презумпція невинуватості тут діє. І на жаль, поки що, от якби ми визнали, що кожен росіянин, умовно кажучи, guilty, да, тобто він відповідальний, ну, за війну, вже тоді вже було б легше. Так навіть з німцями не було. Так, на жаль, навіть да, так не було з німцями, і відповідно ми маємо це таку ситуацію, що я не виключаю такого. Я не виключаю. Плюс давайте не виключати ще й ексес двірника, ну чи сторожа, да, тобто. Під час ковіду це було особливо видно, коли були зміни власне модераційних офісів, коли треба було по-іншому саджати, їх там звільнили багато, потім найняли когось нового. І ви пам'ятаєте, був період, ну просто тоді купа була блокувань, неймовірна купа блокувань, і тоді вже зв'язувалось, що відбувається. І очевидно, тут працював просто ефект новачка, що от прийшов новий персонал, треба ж виконати план. Не просто план, а треба ж все правильно діяти, щоб тебе не звільнили. І відповідно вони там настільки перезмагалися, що там потім доводилось внутрішньо розбиратися з цією ситуацією. Ну, слава Богу, тоді попустило. Але було це влітку 2020 року, по-моєму, була ця історія. От, тому тут людський фактор теж нікуди не діти.
От. Ну і саме головне, найбільше де помилок, найбільше де страждаємо ми всі, це алгоритми, тобто алгоритми, які неправильні. Хто їх пише, це в цій історії? Це інженери. Ну, знову ж таки, у них дуже-дуже-дуже багато різних команд. Вони співпрацюють в якийсь спосіб, який ми тільки можемо здогадуватись, но бачачи тільки розмір одного з офісів ФБ в Лондоні, я можу уявити, власне, ось цю кількість людей, кількість розробників, як вони там між собою взаємодіють, як вони не взаємодіють, ну, от, да. Як там ще якісь підрядники налажають щось. Да? Ну, ми бачимо по періодичним збоям в системі, да? Ми бачимо дивні зміни, як остання зміна десь тижневі донини, коли ну просто стрічка стала, ти бачиш не друзів, ти бачиш якісь рекомендації абсолютно дивного контенту там із серії авіації Європи, якісь жартики, якісь собачки, песики такі. Я що в TikTok попав, оце гойно. Відчуття було десь таке, да. Відчуття було таке, і ти розумієш, що да, знову поміняли щось. Можна навіть здогадатися, що мета більше просувати сторінки групи, ну, щоб ну, якимось чином змінити видачу, тому що видача – це давня хвороба, я думаю, ми про неї всі пам'ятаємо. Зараз поговоримо про це. Як формується френд-стрічка взагалі? Ну, це ж комерційна таємниця. Про френд-стрічку, до речі, от за останній тиждень я вже бачив дві публікації ваших колег, і Детектор Медіа, Куншт писали, чи яким чином алгоритми підбирають, власне, оцей контент. Но, чесно кажучи, в теорії воно звучить, звісно, дуже красиво, але от на практиці, коли ти бачиш, що тебе лайкати починає через три дні, а в стрічці тобі вилазять пости там теж так само якоїсь давнини, і ти можеш не бачити якісь... Ну, тобто, очевидно, це у мене, що... от ми з вами зафрендились, ага. І мені почало видавати ваші пости, я так лайкав ваш пост, проходить там 20 хвилин, я кручу ленту, мені хренак випадає ваш пост за 5 травня. Я думаю, цікаво, сьогодні вже там 3 липня. 3 липня. А як це взагалі відбувається? Поясніть мені, ну, будь ласка. Тобто, очевидно, що цей принцип взаємодії, тобто, якщо ти менше взаємодієш з людиною, тобі менше вона видається, це вже принцип, ну, він більш чіткий і зрозумілий. Да? Але от те, як зараз відбувається, ну, особливо з останніми змінами, ну, тут тільки, знову ж таки, так спостерігати і здогадувати. Раніше казали, що лайки. Потім вирішили, що лайки – це зброя ботів. Тому, як мені пояснювали, стало вже важливо коментарі. І щоб відео дивилися, бо це живий, особливо, якщо лайк. Ну, з відео, то теж нюанс, що відео, якщо ви постите ютубівське, воно вам не просуває. Ні, звісно, воно рубає, це ясно. Тобто, да, тобто це конкуренція каналів, тому всі там посилання на ютуб, всі ж перший коментар. Звісно. Я найбільше люблю це, коли Марк сам на інстаграмі щось постить, і там, типу, відео в першому коментарі, я думаю, клас. Чувак, ти що, не можеш зі своїми рептилоїдами не говорити? Ну, це, чесно кажучи, дуже смішить. Ну, але з точки зору медійності, зараз навіть ми зараз працюємо з одною англійською конторою, яка робить якраз нам дослідження з приводу негативного впливу соцмереж на медіа. Так от вони сказали, що зараз дуже сильне зростання дає Інстаграм саме в медійний. Саме медійно. В Інстаграм зараз найбільше почали полюбляти різні типи медії, тому що ну, більш медійна видача, да, тобто є важливість відосик запостити, є важливість каруселі це зробити, менше тексту, більше картинок, і це дуже хорошо споживається. Ну і я так за своїм Інстаграмом спостерігаю, що да, тобто медійники зараз Інстаграм краще освоюють. Інстаграм навіть запустив канали, але поки що я не бачив, щоб хтось з наших використовував цей інструмент. Але канали на кшталт, ну, щось таке квазі-телеграмні, у них вже є цей інструмент. Ой, скільки в мене, ви чим більше говорите, тим більше у мене питань виникає, пане. Насправді про все хочеться спитати. Окей, тобто, я так розумію, що в більшості випадків все-таки ми маємо справу не зі злою от, в плані Фейсбуку. Це не зла воля якогось урода, який сидить і вас банить, а це тупо алгоритм. Ну, я би сказав, да, тут є дві історії. Перше, трошки нерозуміння взагалі нашого споживача, що таке соцмережа, а відповідно, коли неправильне розуміння, неправильне очікування, потім починається пошук зради там, де її немає. Тобто сама соцмережа, той же Facebook, розраховувалася як така, ну, типа, котики, песики, там, друзяки, ну, от щось таке, да? Тобто це абсолютно така мережа, ну, музику там, да. Мережа мирного часу, де ми там про якесь таке, навіть менше робоче, тому що якщо навіть наших колег взяти за кордоном... LinkedIn є для цього. LinkedIn, Twitter, да? Ну, да. Про Twitter до Маска, зараз тут... Питання, так. Да. Да, але в основному LinkedIn. І все ж робоче, там стрічка LinkedIn, там всі. А так, в основному, це, скажу, це такий інфотеймент чистої води. І, відповідно,
всі правила, які написані на ці соцмережі, вони виходять якраз з того, щоб зробити такі дуже уютні, ну як це, уютненькі була ЖЖ-шечка, да, тепер у нас... Ну, пузирьочок такий інформаційний навколо тебе. Да, уютненький такий фейсбучик, в якому там все няшно, там, красиво, якісь там відосики. От я дивлюся на рілси, от особливо ті, що за кордоном видають, ти такі на них дивишся, там, дівчата показують, як вони одягаються, там, чи там якісь котики, там, чи, ну, тобто це... Так, а я їх не дивлюсь просто, бо мене починає це дуже сильно вибішувати, якщо я... Мені це навіть цікаво, просто який же ж контент генерує, то ти продивляєшся, да? Ну, тобто, ти розумієш... мене футбол видає, да. Я ж колись там з дуру полайкав якусь сторінку 10 років тому. Футбол і тепер видає. Мені Манчестер Юнайтед всіх часів Фейсбук видає. Ну ладно, думаю, окей вже. Хоч подивлюсь на Уейна Руні старого, те ну, нормально. Мені окей. Так, наприклад, Інста видає, мені там цікаво, я підписався на сторінку архітектури, яка генерується штучним інтелектом. Ну, ти вже мені однотипні такі сторінки теж пропоную там видачі. Ну, тобто, тут я хоч логіку розумію, да. Да. Лайкнув, получає, лайкнув, да. Получає, да. От. І в результаті, тобто, коли ми, вони стикнулися з всякими проявами політичними, коли вони стикнулися з геноцидом М'янмі, коли вони зараз стикнулися з українською війною, вийшла, ну, російсько-українською війною, то вийшла така ситуація, що, ну, а воно не дуже то дружить. Ну, не дружить, тому що, по суті, це ідеологічний конфлікт, це навіть не конфлікт там правил, модераторів. Тож, в мережах це як ЗМІ перетворилося велике, а по це суті, не... да, це перетворилося на ЗМІ, і вона перетворилася на медіа, до речі. Медіа, да. І вона перетворилася в, той, ну, в тому плані, що виходить, що вся оця їхня первинна ідеологія просто пішла коту під хвіст. І треба щось робити нове. Щось робити нове, у них є купа своїх обмежень, є ж купа правил там з боку ООН, з боку того, щоб є якісь регіональні стандарти, і вони все це мають якимось чином мечити, щоб не пропагувати мову ворожнечі. Це ж не їхні вигадки. Це виходить там з того ж Рабат-плану, з інших міжнародних документів, які говорять про захист, ну, запобігання мови ворожнечі. Єдина, ага, проблема. Проблема, що всі ці документи міжнародні, треш, вони будувалися після Другої світової війни з принципу never again, тобто ніколи знову. А воно ж але вже... коли, вибачте, у вас в Європі йде повномасштабна війна, найбільша з тих часів, коли ці всі плани не спрацювали, виходить, що не лише мета, але й, по суті, міжнародне середовище, ну, на рівні ООН, Ради Європи, всіх решта, вони тільки-тільки намагаються якимось чином пристосуватись, і це ще буде дуже довго. Тому що, ну, ніхто не був, ну, ми-то були готові, ми знаємо, що хто такий росіяни, да? А для Заходу це ж хороший русський, і тут не очень-то понятно, хто такі українці. Чи китайці? Це теж фактор дуже важливий. Ну, то трошки пізніше, то, може, не доживемо. Вот. Да ладно, не доживемо. У нас не TikTok, це дуже, до речі, небезпечна соцмережа. З TikTok-ом я дуже цікавий, я дуже рекомендую, його важко шукати, але можна якось поширити це посилання. Свого часу норвезькі медіа, RTL, по-моєму, вони зробили дослідження, як TikTok веде, показує війну в Україні. Mm-hmm. І вони взяли створили два боти. Один, типу, бот з Харкова, інший з Білгорода. І, ну, відстань, скільки там, 30-40 кілометрів між ними. От. І, власне, вони почали дивитися, яку їм видачу дає TikTok в цих двох містах. Так от, якщо в Харкові ти бачив всю війну, всіх наших воїнів, там всякі, ну, всі ці прикольчики, в Білгороді ти бачиш квіточки, бачиш мирний Харків, ти війни взагалі не бачиш. Тобто те, що TikTok фільтрує, ну, власне, всі мережі фільтрують, навіть Facebook фільтрує. Просто Фейсбук, ну, для нас може... Френд-стрічку, то він тобі, як? Якщо людина написала це, я маю на увазі саме, що геолокаційно фільтрує. Тобто, що певний контент, який доступний в Рашці, він не буде доступний в Україні. І от тепер ми переходимо до дуже цікавої історії. Це стосується не тільки Фейсбук, це, в принципі, компанії Мета, яка, нагадаю, якій належить Фейсбук, Інстаграм, Ватсап і там ще дофіга всього. Так, на секундочку, щоб ви розуміли, да, масштаби. Окуляр, Метаверс і купа проєктів, про які ми навіть не здогадуємося. От, власне, так. Да. Я до чого веду? Скажімо так, ну, от ви сказали, да, що, в принципі, це дуже велике питання, що всі ці історії створювалися для того, щоб бути просто вашим уютним фейсбучиком, вони перетворилися в якийсь момент часу на, по суті, медіа. Це одразу особливо голосною історією, звісно, стала історія з Cambridge Analytica, коли, по суті, Фейсбук був використаний як чи не головний інструмент перемоги на виборах 2016 році Дональда Трампа і під час Брексіту. Після цього почалися величезні слухи, розбирательства, які продовжуються до сьогоднішнього дня, де Цукерберга і не тільки його викликають в Сенат, в Європейський Союз, в британський парламент, де всі там всіх шпетять, розказують, що... Але, я так розумію, от, коротше, наскільки соцмережі
підконтрольні, що взагалі з ними відбувається, їх будуть, я не знаю, наскільки вони за вами, скажімо так, слідкують і так далі. От все це, тому що дуже багато конспірології про це, розкажіть. Ну, насправді, почнемо, напевно, з того, як вони себе ідентифікують, яка їх роль. Тобто це ще почалося на початку 2000-х, коли, можу нагадати таке слово, Napster. От, власне, все почалося десь з того часу, коли нарешті зрозуміли роль інтернету і те, що в інтернеті трошки не так все працює, як в такому класичному, уютному, ламповому старому світі. І тоді в Америці, потім в Європейському Союзі з'явилися такі акти, які називаються Digital Millennium Copyright Act, тобто це акт про цифрові авторські права в цифровому світі, в ЄС є аналогічна директива. І по суті, такі гравці, як Facebook, інтернет-провайдери, все решта, вони називаються інтернет-посередником. Тобто, по суті, вони не вважаються медіа, бо у них немає прямого редакторського контролю, хоча це теж дискутивно, особливо зараз, але, в принципі, за замовченням це просто сервіс, який тобі надає можливість робити щось. Так? Тобто, якщо ти інтернет-провайдер, ти ганяєш біти даних по трубі, якщо ти платформа, ти вивалюєш свій контент, і поки там не щось не стається такого екстраординарного, то вивалюєш собі на здоров'я. Очевидно, що роль інтернет-провайдера, який вам просто заводить оптику в квартиру і соцмережі, да, трошечки відрізняється. І, власне, зараз в ЄС, я вже згадував, є такий новий, він буквально того року набрав чинності, Digital Services Act. І він визначає, між які є, власне, оці інтернет-посередники. Там є ціла градація. На сайті Європейського Союзу, там навіть якщо набрати от DSA, є окрема сторінка, там дуже класні інфографіки, вони так показують, як така пірамідка от від зовсім посередників до там very large platforms, власне, мається у нас якраз великі соцмережі. І зараз на рівні ЄС є спроба регулювання. Це почалося спочатку з боку німців, їхній оцей акт, який неможливо вимовити, якщо ви не знаєте німецькою, бо там дуже-дуже таке слово. І напевно, воно дуже добре було на назву самоходки. Знаєте, немає такого німецького слова, яке не можна назвати самоходку. Вибачте. Так само там французи, тобто вони почали вимагати певної звітності від платформи. І це все, звісно, почалося вже після Cambridge Analytica, після геноциду М'янмі, яку ФБ тоді абсолютно не відсік. І зараз вони, звісно, співпрацюють з людьми з цієї країни, але це вже трошки інша історія. А це ж в Фейсбуці була історія, так, коли, здається, в Новому Зеландії чувак пішов мечеть всіх бивати і вів пряму трансляцію в Фейсбук, так? Тобто, насправді, тут, з одного боку, у них непогано діє на рівні правил. Наприклад, є правила не порівняння людей з тваринами. І це правило виникло після того, коли розганялися якраз на виборах картинка, де Обама і його дружина були зображені у вигляді мавп. Після цього, власне, були змінені правила Фейсбука, і там є заборона подачі такого контенту, тому що це... І це якраз про свідна собака, да? Про мову рожнечі. Так, по суті, це дуже швидка така аналогія. По стрімам так само вони були змушені. Тобто вони змушені реагувати, просто... По суті, виходить, що платформи стикнулися з нашим всім фізичним світом, за які, власне, відповідають купу інституцій в кожній країні. Да? То особливо там поліцейські і всі решта. А тут виходить, що одна компанія має всім вирішити в віртуальному світі. Більш того, якщо... В різних країнах одночасно. Якщо в фізичному світі у тебе щось сталося і там далі вже робиться якесь розслідування, але воно не продовжується, то в віртуальному світі це все лежить. І ти, в принципі, можеш натрапити на якусь мову рожнечі, яка там була 5 років тому. Звісно, що там є питання видачі, наскільки там велика вірогідність, але формально цей контент присутній. І чому бувають прильоти людям, до речі, дуже довго 5-6 років тому. Дуже довго сперечалися теж з Фейсбуком про адекватність санкцій, коли люди, наприклад, постили щось там в 14-15 році, коли Русня заходила на Україну. Мене 10 банів в 18-му році. Коли за слово москалі в 14-му році. І власне, да, і от ми тоді дуже довго сперечалися, що так не може бути, тому що навіть в адміністративному, адміністративні правопорушення, є строк давності, рік. Якщо ти протягом року не притягнув до відповідальності, вибач. А як можна карати за те, закон був ще не прийнятий, а тебе карають за те, що ти зробив, поки не було цього правила ще. Вважається, що це триваюче. Тобто воно ж не зникло, да? Тобто воно все одно зберігається на платформі. Тобто слово «москаль» все одно висить. Тобто якби сказано було в 2014 році, а тебе в 2018 оштрафували, це неправильно. А тут виходить логіка так, що це якби триваюче порушення.
Ти сказав, і воно продовжує, гей! І воно... Да, ну, луна, да. Ох, ох, Цукерберг, трептилоїди. Насправді, це досить така, я б сказав, уже, я б навіть сказав, юридичне питання, наскільки такі штуки можуть бути, тому що, ну, як на мене, шанс натрапити на пост 14-го року достатньо мінімальний. Просто... Спогади? Поліз спогади, пориться. Ну, спогади – це тобі, на... це не всім покаже, ну, це да. Ти маєш його перепостити, але таким чином ти якби створюєш, по суті, заново контент. Тобто це трошки інша історія. А те, що воно висить у тебе в архіві, ну, камон. Тобто це явно непропорційність. Ну, мені здається, що після цього з цим трошки попустили. Принаймні, я таких кейсів от саме за 15 рік уже давно не зустрічав. Є кейси за 22-й рік, так. Да. Зараз це, наприклад, дивилися якраз його прильоти свіжі. От, але, слава Богу, от 14-15 рік якось ця історія відійшла, ну теж довелося посперечатися з ними довго. А ви сперечаєтесь, до речі, з ким? З живою людиною? Так, да. Ну, тобто в мене є куратор оцих Trusted Partner, тобто їх там всього 400 в світі, в різних країнах. І в Росії він є? Ні, слава Богу, ні. Принаймні, нам про них не відомо. Окей, скажімо так, більш акуратно, ну я ніколи не чув про їх існування. Але вони є в світі, в різних країнах, залежно від регіону, десь більше, десь менше. Ну, в Україні стало більше через війну, от, минулого року додалося. От, але кількість їх в Україні навіть я не знаю, тобто це теж секрет. Я знаю, принаймні, там 3-4 організації, але скільки всього мені не відомо. Mm-hmm. Теж. Тобто це не розкривається інформація. От, і власне роль якраз от соцмереж полягає в тому, що їхня роль змінилася, але поки що тільки світ намагається цьому дати раду. От що на рівні є, тільки в кінці минулого року запрацював. Але, наприклад, що робити з Телеграмом? Ну, Телеграм втік з європейської юрисдикції в 2019 році. Тобто останнє місце його прописку можна знайти в історії, була Британія, Телеграм LLC. Вони їх закрили і вони перемістились в Дубаї. Тобто вони поза межами штатів, поза межами Європейського Союзу. В принципі, роблять все, що хочуть. Зараз з останніх новин, які проскакували, те, що Німеччина знову намагається бодатися і хоче там оштрафувати, ну от поки що можна запастись попкорном і подивитися, як це буде тривати. Тому що Телеграм, з одного боку, він типу зручний, але з іншого боку, ми пам'ятаємо його походження з Санкт-Петербурга. Да? І, власне, те, що... Росії його не заборонили. Те, що, ну, Росія, вони, до речі, судяться в Європейському суді з Росією. Є справа Телеграм проти Росії, подивимося, як вона вийде. До так Росії. Росія ж не визнає рішення Європейського суду. Ну, але це цікаво, в принципі, загалом. Да? Тобто є такі кейси, які неважливо, де сталося, важливо, як суд надасть цьому оцінку. І з Телеграмом, ну, величезна проблема, що у них взагалі немає правил. Тобто, ви ні, якісь там, типа, є? Ну, там є тобто, ЧАП, то що українською, да? Тобто, ти заходиш на сторінку Telegram.org, там є ЧАП, який так щось дуже-дуже розмито пояснює, але, наскільки я знаю, ну, є купа проблем, починаючи від прозорості каналів. Угу. От останнє, з чим я стикнувся, на Фейсбуці розганялася величезна кількість Telegram-каналів, вони розганялися через рекламу, причому там бралися скріншоти типу там ТСН, Суспільне, Громадське, там різних медіа, мінялися заголовки, ну тобто абсолютно така некрасива історія. І далі ти потрапляв на однотипні телеграм-канали, там новини Києва, Кропивницького, угу. Червонограда навіть ще зустрічав, ну тобто там величезний пакован цих каналів. І власне питання, хто за ними стоїть. Ну, тобто, вони всі потім, вони мають оце київське походження, потім, наприклад, є Північна Україна і є Новини України. Новини України підписників мільйон. І ми маємо джерело, незрозуміло, звідки воно взялося, да, мільйон підписників і... Ну, Телеграм – це взагалі дуже велика проблема, тому що, з одного боку, я нагадаю, але, що... Але це проблема, насправді, не лише самого Телеграма. Це проблема, по суті, будь-якого месенджера чи будь-якого сервісу, який походить поза межами Європи і США. Тобто зараз з'являється, ну, який, не знаю, весь час захоче захопити європейський ринок, да, він зайде на Європу. І що ми будемо мати? І яким чином ми можемо на це впливати? Тобто технологічне блокування, ну, так, да, блокування того ж ВКонтакті, однокласника Україні. Прекрасно спрацювало. Воно спрацювало, як те, що називається, охолоджуючий ефект, але навіть дослідження, які проводять наші партнери, показують, що досі є в Україні там кілька відсотків людей, які досі сидять. Але ж, вибачте, відсотків, а не пів. Так, так. Але з іншого боку, давайте зараз запропонуємо там Україні, наприклад, щоб Україна перша заблокувала Телеграм. Я за.
я думаю, роками. А я боюся, що нас закопають на найближчому кладовищі. Ну, дивіться, я вважаю, що просто Телеграм перетворився на токсичне. Знаєте, на Фейсбук любить гнати, але я вибачаюсь. Величезна кількість анонімних телеграм-каналів. Я вже мовчу, що це велика частина з них, до речі, це добре, якщо це та мережа, яку свого часу захопив під себе Офіс Президента. І зараз це дуже легко відслідкувати, як вони всі так під капілочку торрень викладає. Я цим розважаюсь. У мене десь 400 телеграм-каналів є підписаний. Я розважаюсь, бачу сіточка. От АП сіточка, російська сіточка. До речі, цікаво, коли вони співпадають. Ну то вже менше з тим. Але я вибачаюсь. От, наприклад, якась канал, якась. Типа какая-то труха или труха. 2 мільйони підписників. 2 мільйони підписників. Ну це ще говорить насправді про проблему. Джокери, хрінокери і от це все. Це говорить про ще проблему медіаспоживання. Тобто, люди з одного боку хочуть швидку інформацію, і це зрозуміло, особливо коли щось стається. Ну, природна цікавість, вона нікуди не дівається, люди хочуть. В чому феномен Телеграма? Що там, типу, тобі типу, не нав'язуютьференстичку, а ти сам підписуєшся на канал? Я думаю, що феномен, перш за все, що це, по суті, гібрид соцмережі і месенджера, 2 в 1, що ти можеш дійсно підписувати, що це швидкі повідомлення. Ну, мені дуже важко, чесно сказати. Сказати, що він чимось там супер унікальний, як на мене, я б не сказав. Тобто, я думаю, що це скоріше. Те, що, по-перше, там немає банів і цензури ніякої немає. Немає цензури, тобто, умовно кажучи, канал «Мертва Русня» можливо тільки в Телеграмі. Ми це розуміємо. Да. Тобто, що більш ніхто не може робити такі канали, крім як Телеграмі. Тобто, подивитись на трупі москалків, тільки там можна. Ну, але і на наші теж. Ну, на жаль. І це перша історія. Друга історія, що лише кажу, власне, що ці канали цього нескінченні канали контенту, які ти там можеш лайкати, десь коментувати чи просто навіть читати. Тобто короткість повідомлень, а зараз все прагне до такої короткості, ніхто не читає лонгріди. Тому я думаю, тут ще з цим нюанс. Тому що більше пояснити якийсь феномен сильно Телеграм. Тобто я, наприклад, без нього, в принципі, майже обходжуся, ну крім там буквально пари речей, які я змушений був його взагалі завести раз заради них. Але в цілому мені якось живу і без нього. Ну я, наприклад, TikTok принципово не заводжу. Я розумію, що це неправильно, медійник має його мать, але я просто принципово не хочу заводити нічого на китайській платформі, де ви взагалі ніяк не можете вплинути на свою френд-стрічку, друзі. Взагалі ніяк. Ви не формуєте взагалі видачу ніяким чином в Тіктоці. Фейсбук, проклятий страшний Фейсбук, Інстаграм, да, він вам буде підсовувати. Він, якщо ви щось отак, у вас лежить телефон. Ви поговорили там про якусь фігню, ну ви ж зацептілі, коли ви ж не читали, да, там написано, що він має доступ до вашого мікрофона. Да, він вам буде видавати рекламу. Але це хоча б зрозуміло. А як працює TikTok, вам розказав пан Розкладай. І це, ну, знову ж таки, це так видно, ну, типу, публічно. А як насправді працює, і хто його керує, хто їм керує, як їм керує? З TikTok-ом дуже цікава історія, він на азійського походження, ми це знаємо. Він китайський, давайте скажемо. Вони відкривали навіть свої представництво, я знаю, в Америці, на відміну від того ж Телеграма, да? От, тобто вони відкривали, у них TikTok спочатку дуже був цікавий тим, що вони вперше зробили регіональні політики, тобто у них були правила TikTok для різних континентів. І це насправді, я вважаю, правильний хід розвитку подій, тому що, ну, сорі, неможливо створити універсальні правила, хоча б тому, що ми культурно всі дуже різні. Ну, тобто, умовно кажучи, образа корови в Індії, да, і чи давайте ми зробимо смачненьке який-небудь біштекс, да. Ми розуміємо. Так само проблема, наприклад, зі свастикою. Свастика в Європі неприйнятна, в Індії це національний символ, він дозволений. Да, навіть да. На Фейсбуці він дозволений, да. Але це саме в індійському контексті. Тому очевидно, що шлях, який ми маємо рухатись, будуть якісь універсальні правила, ну, тобто якісь загальні серії, що там не можна транслювати розстріли в мечеті, да, або щось таке. Але далі ми будемо рухатися саме до регіоналізації правил, тому що це єдиний спосіб. Ну, якщо бульбашки по національній ознаці. Да? Ну, скоріше за все, це буде єдиний спосіб. Можливо, можна буде знайти якийсь механізм, коли ти хочеш вийти, умовно кажучи, в іншу бульбашку, тоді ти маєш прийняти правила цієї бульбашки. Да? Ну, тобто, це знову ж таки вже більше нагадує якийсь такий гібрид з мастодонтом, да, який працює за принципом якась диверсифікація. Тобто там сервери розгортаються в кожній країні. Я трошки скептичний щодо мастодонта. Ну, тобто, я бачу, що з одного боку ідея цікава, але щось мені нагадує це Джабер, який, власне, в каналі так само, як і Аська.
Але ну, сама спроба може бути цікава не так, як сама платформа, як власне спосіб зміни інших платформ. Куди рухається? От давайте візьмемо там от той же Facebook, ну не компанія Meta, давайте називаємо там, куди рухається Google, якому YouTube, наприклад, належить і так далі. Тобто, що от ви згадали про цей акт? Там є купа американських якихось там історій. Що їх змушують? Тобто, до чого їх штовхають? Я так коли читав, що головним трендом буде їх демонополізація. Тобто, що вони мають обов'язково розсереджувати, щоб так не було, що одна компанія володіє, вибачте, трьома соцмережами, двома соцмережами, які там об'єднають кілька мільярдів людей, і найпопулярнішим там чи там одним з найпопулярніших месенджерів. Що типу це дуже небезпечно, така концентрація. Що, ну, що з цим буде далі? Концентрація, да, концентрація — це одна з дискусій, яка ведеться досить давно в різних, ну, на різних рівнях, да, на різних політичних, перш за все, рівнях, що їх хочуть розділити. Я не знаю, наскільки це доцільно і можливо, тому що, ну, по-перше, демонополізація. Демонополізація в чому? В управлінні можливо. Якщо ви хочете демонополізувати сам сервіс як такий, ну, власне, їхня задача була, щоб вони були глобальними, да, щоб люди з різних країн могли взаємодіяти між собою. Так ми знову створимо там 100-500 однокласників, які там в Росії були однокласники, в Польщі це була наша кляса, в Америці класмейтськом і так далі. Ну, а щоб що? Ні, ну так, от, власне, щоб не було концентрації, щоб не було такої історії, ну, коли в компанії Facebook хтось знайде новий, там, не знаю, можливість нову Cambridge Analytica і щось зробить таке, від чого всі охеріють. А як це захистити? Ну от Cambridge Analytica, вона була спрямована виключно на американську аудиторію. Да, але ж це баг такий, що йо-майо. Але як це, як децентралізація вирішить цю проблему? Тобто, очевидно, ми маємо для себе, перш за все, поставити питання, яку проблему ми хочемо вирішити. Що таке соцмережа взагалі з точки зору етики? Тобто, і взагалі, тобто, ну, це не просто бізнес, це вже очевидно. Якщо у тебе мільярд вже людей, то це не просто бізнес. Це вже не просто бізнес, це вже великий гравець, великий, дуже впливовий гравець, який, очевидно... Несе, має якісь відповідальність за те, що він робить? Не очевидно, він, як мінімум, такі гравці вже мають регулюватися міжнародним актом. І тобто, якщо ми маємо вже діяти на рівні ЄС, то, очевидно, ми маємо виходити на акти на рівні ООН. І це має бути світові акти, які будуть ратифіковані, ну, і підтримані, ну, трошки вищому рівні. Інакше ми, ну, інакше ми не справимось. Інакше ми не знайдемо вирішення цієї проблеми. Це перша історія. Друга історія, власне, які у нас проблеми з цими гравцями? Проблеми з гравцями – це приватність. І по приватності зараз є дуже-дуже багато актів, які регулюють, я б сказав, навіть вже перерегульовують на кшталт дії. Господі, GDPR. GDPR, тобто це акт, який діє на рівні ЄС, який не потребує національної імплементації, який регулює персональні дані. Чому я кажу, що він надмірно? Тому що я знаю, хто був ініціатором, які країни були ініціатором цього акту, і мене лякає якраз тут більше те, що, маючи конкуруючі права між свободою інформації і свободою на приватність, у нас чомусь знову починає домінувати приватність, що, в общем-то, не ок ніяк, тому що це і про свободу журналістики, це і, ну, про якусь підзвітність, прозорість. Це мають на увазі, що в Фейсбуці за публікацію будь-яких, наприклад, персональних даних тебе відправлять в бан. Ну, одразу, да? кейс, наприклад, Богдана Гдаля, який був одним з адмінів спільноти, ну, Борщагівка Чабани Гатне, була спільнота 30 тисяч людей, і, власне, цю спільноту знищив Фейсбук за те, що там кілька разів постилися просто банально загублені паспорти. Це порушення правил Facebook щодо приватності, ну, да, тобто не паспорти, ID не можна публікувати, банківські реквізити там не можна, там багато чого не можна якраз по цьому кейсу. Так, і банківські реквізити, тобто волонтерів треба банити за те, що вони будуть? Ну, з волонтерами там інша історія, це, до речі, от знову яку проблему вирішимо. Наприклад, одна з проблем є в тому, що деякі правила ФБР, які нам дуже не подобаються, але вони спричинені не самим ФБР, а законодавством штату Каліфорнія чи законодавством США. Це, ну, наприклад, чому в Україні досі недоступний механізм, який ми можемо побачити з деяких наших друзів, які живуть за кордоном, коли вони там на свій день народження виставляють таку шкалу, типу задонайте там стільки-то грошей, там така шкала, мені видно, скільки грошей зібрано. Да, і такі є. Механізм краудфандингу насправді на Фейсбуці є, він просто в Україні недоступний. А чому недоступний? Тому що у нас законодавство не сумісне з американським законодавством. От і все. Тобто воно в якихось країнах працює, а в нашій країні не працює. І це якраз от один з таких хороших прикладів, що, ну, отут щось нам треба робити, да? Отут нам треба вирішувати проблему, бо
Ну, проблема виходить, що законодавство однієї країни працює на інші країни, а це трошечки ні ок. От останнє питання, хотів уточнити, дивіться, найбільша, напевно, проблема. Ясна справа, що Фейсбук не дасть публікувати фотографії мертвих, там, мертвих ворогів там, і все решта. От. Але проблема в тому, ну, дивіться, ну, Фейсбук робить все, щоб про війну писати було неможливо, майже неможливо. Я пам'ятаю, Федоров там літав, наш міністр трансформації, намагався. Це щось дає, не дає. Взагалі, Фейсбук якось, я розумію, що це глобальний гравець, йому наша війна до одного місця, тому що у нього є квартальний звіт і акціонери, але все-таки, тут, чи так. Є шанс на це? Ну, насправді, тут якраз проблема ролі цих соцмереж і проблема бізнесу, тому що для Фейсбука що потрібно? Йому потрібно, щоб було велике охоплення, ти продаєш рекламодавцю. Рекламодавець платить гроші, і таким чином йде прибуток корпорації. І це, напевно, найкраще про цю тему було б говорити з тими, хто знається дуже добре і глибоко на темі антимонопольного законодавства, тобто яким чином ми можемо балансувати так. З одного боку інтереси компанії, яка є приватною компанією, є бізнесом, і він має залишатись бізнесом, а з іншого боку, так, щоб це все ж таки не спричиняло цього охолоджуючого ефекту ні на свободу слова, не давала приховувати злочини, а більш того, зобов'язувала фіксувати ці злочини, тому що є ще одна історія, і про яку я в тому числі говорив на дзвінках з Метою минулого року, про те, що всі оці селфі, постіки росіян, які вторгалися в Україну, що це має бути все збережено, тому що це доказ. Це доказ для кримінального суду. Ну, вони ж все зберігаються, є ж там тюдні профілі. Так, у них є і системи бекапування, очевидно, да, це плівкові, ці великотераватні плівкові системи. І очевидно, що ці документи в якимось чином мають збиратися, причому, напевно, автоматично, зберігатися, і потім має бути якийсь механізм передачі їх відповідній інституції міжнародні. І цих механізмів теж немає, по суті. Тобто це має бути розроблено. І тому що це докази, вибачте, того, що у нас не Путін поганий, а що кожен росіянин, який приїхав сюди, він чітко розуміє, чого він сюди приїхав. О, дивний новий світ. Хоча тут теж можна задати питання. От дивіться, наприклад, людина хоче все щось видалити з Фейсбука. Вона от видалила, типа йому воно не показується. Воно то є десь у когось. І що от з цим буде далі відбуватися? Це питання, яким чином працює архівні системи, насправді, тому що, з одного боку, архівні системи мають існувати, хоча б для того, щоб, якщо стається збій, а він завжди стається, ми знаємо, що технологічно... Хто-то що набакапорив, да, і... Господи, навіть, не знаю, метеорит, грубо кажучи, да, там, змія залізла, якась щось законтачила, все, що завгодно, да, може статися, і відомо, наприклад, у Google був збій 2008 року, коли там кілька днів не працював нормальний сервіс, і вони, власне, тільки за рахунок своїх викопувальних систем змогли це все відновити. Тобто це має бути. З іншого боку, да, зберігаються ці дані. І питання, скільки вони зберігаються, як вони мають видалятися, чи є взагалі спосіб їх видалення, чи, це питання... Це питання ще не дуже багато програм. Наприклад, як ми зберігаємо взагалі цифровий світ в плані архівного законодавства? Да? Тут теж є. Як ми хочемо зберегти нашу епоху для майбутніх поколінь? То в нас будуть в Інстаграмі зберігатися? От питання, чи ми хочемо це зберігти? А от хороше питання. Бачите, друзі, чесно кажучи, питань більше, ніж відповідей. Welcome to the 21 century. Але пан розкладає, величезне йому дякую, як медіа-юристу, як людині, яка просто не байдужа, відверто кажучи, бо всім цим потоком займатися, яким йому приходить займатися, це може робити людина, яка, якій це реально по кайфу, або який просто дійсно хоче допомогти іншим людям. Я б, наприклад, цим не займався, скажу вам відверто. Дякую вам дуже за те, що ви робите. Це правда важливо. Ні, серйозно, тому що ви іноді реально останнє сподівання для дуже великої кількості людей, тому що ти ж розумієте, супорт Фейсбука – це, напевно, найбільш бездушна твар, яка тільки існує в цьому світі. Тобто, наприклад, ютубовський саппорт, там хоч написати можна, там тобі хоч жива людина відповість. Фейсбук тобі просто напише: «Sorry, we got COVID, so we got no any people to help you, so you». Я вибачаюсь, але приблизно так зазвичай з тобою спілкується Фейсбук саппорт. В Фейсбуці є саппорт, він бізнес-саппорт, насправді, він теж працює, але це доступно вже не всім. Ну, звісно, плати бабки і все буде добре. Дякую вам дуже, пане Ігоре. Ігор Розкладай, головний по рептилоїдам в Україні. Я би сказав так. Дякую вам дуже за розмову і за вашу діяльність. Побачимось, почуємось.